В результаті чергового ракетного обстрілу Миколаєва зруйновано два вищі навчальні заклади. Про це повідомив міський голова Олександр Сенкевич. За його словами, на місце одразу прибули рятувальники та аварійні бригади. Наразі відомо про двох поранених. Цього разу рашисти завдали удару близько 8 ранку, добре знаючи, що саме в цей час на вулицях вже багато людей. Голова військової адміністрації області Віталій Кім додав, що Росія атакувала два найбільші університети в місті та випустила мінімум 10 ракет. Доброго дня, ми з України. Сьогодні ракетами ударили по двум університетам, по пединституту по-старому, НКІ, по-старому, як всі ми його пам'ятаємо, який я закінчив у 2003-му НКІ і, собственно, зараз там учусь на PhD-мастер. Учився. Всього було два університети по кораблестроєнню на постсовєтському пространстві. Це наш, Миколаївський, і Санкт-Петербургский, Ленинградский тогда еще. Вот мне интересно, то есть они заблокировали нам порты, заблокировали море, уничтожают порты, сейчас уничтожают кораблестроительный университет, единственный, который есть в принципе. Как бы отреагировали они, если бы по Питерскому университету прилетело бы сейчас 5 ракет?